Вітаю вас, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо спілкуватися із Василем Івановичем Губелем, секретарем Хустської міської ради. Доброго дня. І, власне, поговоримо про п'яте пленарне засідання першої сесії Хустської міської ради, восьмого скликання, як воно пройшло, які рішення ухвалили. Вже можемо вас похвалити за злагоджену роботу, тому трошки детальніше розкажіть, які важливі рішення були прийняті сьогодні. Ну, сьогодні, по-перше, саме важливе – це звіт фінансового управління нашого за поточний рік, який був. Наше фінансове управління прозвітувалося і звіт фінансових сільських рад, які увійшли у територіальну громаду, Хустську територіальну громаду. Це 15, зараз вже вони у нас, старостинські округи, а 15 сіл. І майнові питання. Що стосується фінансових звітів, я хочу сказати, що ми прийняли всі фінансові звіти сільських рад у повному обсязі. Робота була злагоджена як бухгалтерів, так і фінансового управління нашого. І хочу сказати всіх управлінь і відділів, відділу управління освіти, фінансове управління культури. Це основні наші галузі, які сьогодні управління і первинна ланка охорони здоров'я. Тут теж приймала участь у цьому. Звичайно, що для нас сьогодні важливий був день тим, що ми на кінець-то війшли у повноцінну територіальну громаду, прийнявши фінансові звіти і майнові. То що ж буде в пріоритеті, які напрямки у роботі громади на цей рік? Для мене, для нас дуже важливо, це соціальна сфера, напрямок освіта, це галузь освіта. Це звичайно, що люба громада, і ми з Володимиром Павловичем теж в першу чергу звертаємо увагу на галузь освіта. Охорона здоров'я, враховуючи сьогоднішню ситуацію пандемічну, яка є сьогодні по всій країні, а ви знаєте, що Закарпаття у червоній зоні сьогодні знаходиться, звичайно, що ми звичайно звертаємо увагу на первинну ланку, це наші сімейні лікарі, і звертаємо увагу дуже на потужно сьогодні звертаємо увагу, в тому числі і держава звертає увагу на наш комунальний заклад, опорну лікарню, Хустську центральну лікарню імені Віцинського Остапа Петровича. І сьогодні в нашому рішенні було фінансове рішення, чергове фінансове рішення, 1 130 000 гривень на до співфінансування приймального відділення, це надання відділення надання екстреної медичної допомоги. І ми сьогодні вже можемо сказати, що біля 2 630 000 ми виділили на наше приймальне відділення і будемо виділяти ще. Додатково будемо виділяти на лікарню ще. Лікарня теж забезпечила кошти свого боку, біля 5 000 000 зекономили того року. Держава забезпечила 7 100 000 на сьогоднішній день. Це говориться тільки, я говорю тільки про будівельні роботи. Держава забезпечила обладнання, потужне обладнання на лікарню, і я би хотів десь у цьому в нашій розмові зупинитися на цьому, якщо буде можливість. Що стосується культури нашої, ми ніколи не забуваємо і те ж саме будемо підтримувати галузь культури і будемо розвивати. Є в нас історичні пам'ятки у нашій громаді, це церкви, Стеблівка, Сокирниця, Данилово, Олександрівка, історичні пам'ятки наші, так і в місті Хуст, звичайно. Я хочу сказати, що мені імпонує те, як ми сьогодні провели основний процес об'єднання. Ось ви сказали, повернемося до лікарні. Дійсно, хочемо трошки на цьому зупинитися. Це, власне, проект, який увійшов до великого будівництва президента. І давайте зупинимось на цьому, на якому етапі зараз роботи, коли вже буде готовий об'єкт. Я хочу сказати, що я би не хотів прив'язуватися до дати. Звичайно, що керівництво області і керівництво держави по всій Україні, наша область це не є винятком, ставить завдання в цьому місяці до 1 травня, до 15 травня. Там різні етапи йде пускових запуску приймальних відділень. Я хочу сказати, що ми вже практично, наше відділення практично вже на стадії завершення. Залишилися тільки пусконаладочні роботи, обладнання, яке сьогодні держава забезпечила для нашого приймального відділення екстреної медичної допомоги. Це КТ-апарат, це рентген-апарат, це УЗІ
апарат і інше обладнання, яке потребує комплекс приймального відділення екстреної медичної допомоги. Для нашої лікарні це дуже потужний проєкт, дуже, скажімо, для наших людей, для жителів нашої, і не тільки нашої громади, наша лікарня обслуговує інші громади. Ви сьогодні чули на сесії, що співфінансування для збільшення потужності, електропотужності у лікарні, і Горінчівська громада надала кошти у розмірі 150 тисяч, і Вишківська громада надала у розмірі 100 тисяч, і на черзі сесія Драгівської територіальної, об'єднаної територіальної громади, я суму не можу сказати, будемо бачити рішення, і ми це, нам це приємно. Це була наша десь ініціатива спільно з адміністрацією районною, і голови громад, і депутатські корпуси цих громад відгукнулися на наше прохання. І на прохання керівництва комунального закладу «Хуська центральна лікарня». І я хочу сказати більше, що інфекційне відділення сьогодні забезпечено за рахунок державного бюджету кисневим модулем, кисневою станцією, яка вартує десь приблизно біля 3,5 мільйона гривень, де в 60, у нас там сьогодні 60 ліжок, кожну палату буде проведений кисень, де хворі, не дай того Боже, які будуть мати захворювання легеневі і ковідні, будуть мати повністю забезпечені киснем. Це теж потужний такий, якби, допомога держави, адміністрації президента нашому медичному закладу. Хочу сказати, що за допомогою обласного бюджету і керівництво комунального закладу самі за власні кошти відремонтували приміщення під перелабораторію. У нас буде, у нашому закладі буде своя перелабораторія, нам не треба буде їздити в Мукачево, в Ужгород. Я думаю, що в цьому місяці вона буде теж спільно, паралельно з приймальним відділенням, буде запущене, буде, скажімо так, стартувати наша перелабораторія, яка буде обслуговувати, навірно, не тільки Хущину, а й ті райони, які увійшли у адміністративну одиницю, Хуський район, це Іршава, Міжгір'я, навірно, Тячів. Ну, це теж послуга медична, яка буде досить потужна, і нам не треба буде чекати ПРЛ-аналіза 2-3 дні, поки він надійде від обласного центру, і поки ми його туди довеземо, це теж досить підспорить роботу наших лікарів. Звичайно, що хотілося, щоб послуга медична, яка буде надаватися нашим жителям, була якісною. Для того ми маємо наших лікарів всім забезпечити. На жаль, а може і на щастя, так сталося, що сьогодні всі дороги здоров'я ведуть в цей заклад кожного жителя. І ми би хотіли, щоб, ну, звичайно, що користуючися нагодою, хотів би подякувати нашим лікарям за відданість своїй професії. І настає час, коли треба звернути увагу і керівництву комунального закладу, і наша ініціатива буде з Володимиром Павловичем теж, щодо заробітної плати не тільки в ковідний період, а в загальному від старшого медичного персоналу, від лікарів, від середнього, враховуючи і середній медичний персонал, і молодший медичний персонал. Я думаю собі, що ми будемо ініціювати десь у цьому у першому півріччі, до керівництва будемо звертатися, що переглянути заробітні плати, бо це вже на часі. Для того ми маємо створити умови, і наші жителі мають отримувати якісну медичну допомогу. Я би хотів відзначити сьогодні, що дуже потужно включається в це питання наш депутат Верховної Ради, мажоритарник Валерій Валерійович Лунченко. І я би не хотів забігати наперед, у нього дуже амбітні плани щодо нашої медицини. Але можу вже десь приблизно сказати, що сьогодні за його підтримкою буде забезпечено біля 10 мільйонів 300, це соцекономрозвиток, повний капітальний ремонт інфекційного відділення, я говорю комплексно, повністю.
Тому це для нас важлива підтримка. Ми завжди відчуваємо підтримку нашого депутата Верховної Ради. Є в нас іще депутати Верховної Ради. Ми завжди раді всім, хто має можливість сьогодні залучитися до проєктів, які стосуються нашої медицини. Звичайно, що дуже потужно працює наш обласний депутат Мирослав Білецький, який сьогодні є першим заступником голови обласної адміністрації. І хотіли би відмітити, що керівництво області у лиці голови обласної державної адміністрації пана Полоскова, вони відвідували наш заклад медичний, і ми відчуваємо цю підтримку, тому є спільна співпраця в плані співфінансування. І ми з депутатським корпусом, з головою, міським головою Володимиром Павловичем, не стоїмо осторонь тих питань, які стосуються охорони здоров'я. Зараз поговоримо з вами трошки про розвиток інфраструктури, зокрема про питання, яке болюче у кожному районі, це питання доріг. Що планується ось вже здійснити в цьому році? Ну, звичайно, що тут я би хотів дуже... Ну, я постараюся так відповісти і розгорнути це питання, розгорнуто відповісти на нього. Що стосується комунальних доріг, то ми виділили 4 мільйони гривень, враховуючи сільські комунальні дороги. Я сьогодні говорю за комунальні дороги міста і села. Біля 4 гривень сьогодні вже почали ремонт, і ви бачите, що в місті Хуст вже сьогодні ямочний ремонт на стадії незавершення, скажімо, в процесі, де були великі після зимового періоду, після зими, після дощів, після морозів, ми сьогодні починаємо латати оті комунальні вулиці, які знаходяться на балансі міста. Але є в нас комунальні вулиці сіл, які знаходилися на балансі сіл, зараз вони прийшли на баланс територіальної громади. І решта коштів, біля 2 мільйонів гривень, сьогодні підуть на село, тільки стануть погодні умови ліпше. І ми всі практично думаємо, що в повному обсязі зробимо поточний ремонт комунальних вулиць і в селах, і в місті. Тут є повне порозуміння із Володимиром Павловичем, тут є повне порозуміння депутатського корпусу, загально 38 депутатів. Це буде зроблено. І на це ми виділили кошти. Якщо не буде вистачати, я думаю, що ми внесемо зміни до бюджету і додамо кошти. Що стосується доріг місцевого значення. Сьогодні через нашу територіальну громаду проходить дорога Н-09 і державного значення. І ви знаєте всі, ми її, навірно, в репортажі не раз знімали про цю дорогу. Це фінансується з державного бюджету. І це Ужгород, Мукачево, Хуст, Рогатин, Івано-Франківськ. А інша дорога – це з Міжгір'я, Торунь, Хуст, ну, долина Хуст, вона так називається, державного значення. Є мале карпатське коло, в якому теж десь Хущина буде частково приймати участь. Хуський район, я вже зараз говорю і про Хуський район, але я б хотів говорити про нашу ОТГ. У нас є дороги місцевого значення основні. Дорога Олександрівка-Данилова, наскільки мені відомо, на цей рік забезпечена з державного бюджету, з дорожнім фондом до завершення. Там того року було, держава почала, і цей проєкт буде завершений в цьому році. Що стосується доріг Іза, Кошелево, Липша, Липовець і Іза, Нанково, Нижнє селище до Драгова. Це дороги місцевого значення, на які є проєктно-кошторисні документації, є суми. Ми над цим працюємо. Там, де можна зробити ямочний ремонт, ми будемо його робити. Вірніше, не ми його будемо робити, а буде його робити управління доріг у Закарпатській області. І буде робити підприємство, навірно, яке виграло тендерні процедури, пройшло. І я думаю, що ці дороги, де потребують ямочного ремонту, вони будуть місцевого значення, ми маємо запевнення обласного керівництва, вони будуть зроблені до Паски. Що стосується доріг, де вже не можна назвати дорогами,
то ми працюємо над тим, щоб розпочати капітальне будівництво цих доріг. Але це залежить не тільки від нас із Володимиром Павловичем, і не тільки від депутатського корпусу і виконкому міської ради. Це залежить від держави, бо це дорожній фонд, ці дороги фінансуються з дорожнього фонду, і ми маємо порозуміння і підтримку обласного керівництва області з цього приводу і працюємо над тим, щоб розпочати капітальні ремонти цих напрямків хоча б в цьому році одного, в наступному році одного. Там, де біда, дуже хотіли б почати в цьому році, щоб почала обласні підприємства, які сьогодні, у яких на балансі ці дороги. Ми над цим працюємо. Але хочу запевнити, що в нас держава не може забезпечити в повному обсязі повністю фінансово кожну з цих доріг. Тому маємо розуміти, що де можна зберегти дорогу і можна провести поточні ремонти, ми це зробимо. А де потребує капітально, ми над цим працюємо. Але не все сьогодні залежить від міської територіальної громади. В частині співфінансування ми беремо на себе ці зобов'язання. І якщо держава виділяє, скажімо, 100 мільйонів, рахуйте, що ми 10% знайдемо можливість забезпечити, якщо це буде потреба така. Ну і ми підкладемо плече тій програмі, яка буде з боку держави. Дякую вам. І наостанок, яка ситуація зараз взагалі із карантином, з дистанційним навчанням? Як взагалі у вашому краї люди сприймають це все? Хочу сказати, що стосується освіти, я знаю, що у нас потужне управління освіти, і ми завжди кожен ранок практично спілкуємося з керівником нашим управлінням Василем Васильовичем Очарником, Володимир Павлович, проводимо з заступниками з цього приводу наради, заступниками, які курирують управління освіти, галузь освіти. Сьогодні є дистанційне навчання дітей, які ходять в школу. На жаль, садочки в нас поки що теж не працюють, але якщо сказати, що пандемія йде на дуже велике пом'якшення, спад, я не можу поки що, по ту інформацію, яку маємо ми, керівництво територіальної громади, я не можу сказати, що ми цей локдаун завершиться скоро. Навчання проходить онлайн. Вчителі, які і адміністрації шкіл, і адміністрації садочків, звичайно, що вони працюють у штатному режимі, бо вони повинні, зобов'язані виконувати свої обов'язки. Тут якби є, ну, все працює в штатному режимі під час пандемії. От так, що стосується галузі освіти. Тому я думаю собі, що хоча вже десь і вчителі, і батьки, і діти, а особливо діти до шкільного віку, є багато батьків, молодих сімей, які працюють на роботі, і вони би хотіли, не мають можливості залишити своїх діток, звичайно ж, хотіли би, щоб садочки і школи працювали. Що стосується бізнесу? Звичайно, це теж питання досить болюче. Сьогодні дуже багато людей, які є на єдиному податку. Це перша категорія, перша група, перша категорія, друга категорія. І у нас і були і акції тут біля міської ради. Це підприємці з ринку нашого, одного ринку, другого ринку. Ми просили підприємців віднестися до цього з порозумінням, тому що якщо б було в нашій силі, якщо б ми цим процесом, ми ж не фахівці, що стосується локдауну, нам фахівці радять, і я маю в виду Міністерство охорони здоров'я, Департамент охорони здоров'я і наші підрозділи, які сьогодні ведуть статистику по ковіду у нашій ОТГ, то ми б хотіли, щоб наші підприємці працювали, але, на жаль, ситуація, що стосується коронавірусу сьогодні, у нас теж важка. І в нас, я би не хотів зараз озвучувати цифри, але ми вже сьогодні відкрили додатково ліжок біля 215. І по останній інформації, ну, є чуть-чуть невеличкий спад, але він дуже незначний.
І я би дуже хотів набратися, попросити всіх набратися терпіння, і не тільки підприємців, і наші релігійні громади хотів би попросити, я християнин теж, але я розумію, що ми маємо теж дбати, не тільки лікарі мають дбати про здоров'я наше, коли ми попали в лікарню, а й ми маємо дбати про здоров'я наших громадян, які проживають на території нашої громади. Тому пандемічна ситуація поки що складна. І сказати, що ми завтра повернемося до нормального життя або післязавтра, я сказати цього не можу. Поки що нас та інформація, ті цифри, які є, не радують. Я би дуже хотів всім побажати берегти здоров'я, дотримуватися дистанції, дотримуватися всіх епідеміологічних заходів, які сьогодні із вуст керівництва держави, із вуст керівництва обласного нашого, із наших уст, із засобів масової інформації. Я б хотів, щоб ми дотримувалися і цей ланцюжок, який сьогодні йде, де ми маємо багато людей хворих, треба б цей ланцюжок обірвати, щоб він обірвався, щоб ми не наражали на небезпеку один одного. От якби що стосується такої не дуже радісної нотки, але, на жаль, є в нас така ситуація. Ну, зате реалістично і правдиво ви нам відповіли на питання. Дякую, гарно вам за розмову. На цьому завершую програму «Актуальне інтерв'ю». Дякую вам за увагу та залишайтеся із телеканалом М-Студіо.